яке пов'язано з зародженням мобільного зв'язку на території України, і компанія МТС дала нам можливість разом спільно з ними втілити в життя. Свято 20-річчя мобільного зв'язку. Ми вирішили зробити щось нестандартне, що не схоже на звичайні муніципальні свята в цих великих містах, які ми їдемо. А ми знаємо, що муніципальні свята зазвичай в таких великих містах мільйонників, вони вже розбестили глядача, всі звикли до пафосних артистів, до гарних сцен і так далі. Але ми вирішили використати ту родзинку, що все ж таки запропонувати якусь незвичайно цікаву форму продакшена, тобто реалізацію самого шоу. І ми на основі спеціально написаної композиції композитором діджеєм Смолом, який є відомим діджеєм на теренах бувшого Радянського Союзу, і на Європі він відомий, він українець, він живе у Києві, його справжнє ім'я Володимир Гуляк, Валентин Гуляк, він написав спеціальну композицію для нас, яка поєднує мотив сучасності і класики, ви це почуєте сьогодні, я думаю, вже ви чули з інтернету, може це, і на основі саме цієї 11-хвилинної композиції було нанизано і створено цілу світло-лазерну піротехнічну феєрію. А в чому, давайте зупинимося, я по шматочкам розповім про цей продакшн, сцена. Сцена вже перша, на чому хотів би я виділити про нестандартність нашої ситуації свято. Сцена у нас виглядає у формі піраміди, вона більше нагадує таку, як піраміду Майя, ви побачите. І вся ця сцена обрамлена світлом таким чином, щоб у цих 80 тонн заліза, які утворюють величезний цей сценічний комплекс, перетворили це залізо на живий інструмент, на живого монстра, в хорошому розумінні цього слова. За допомогою спеціальних світлових надпотужних приборів Space Killer'ів, цих тип ксенонових прожекторів, їх всього існує на планеті 4 різновиди, але виробляються вони в Іспанії, на Сході. Компанія Мігашов – один із виробник спільно з іншими закордонними конторами. І американці виробники Space Canonic, так званих приборів. Вони, в чому їх специфіка? Вони великі, вони мають висоту до 1.5 метра, вони важкі, вони до 250 кілограм. І найголовніше, вони дають надзвичайно потужний промінь. На виході вони мають 5,5 кВт. І вони дають довжину проміння при хмарній погоді через зупинку проміння світла, тому що є перепони в вигляді хмар, це до 10 кілометрів. І в безхмарну погоду до 15 кілометрів довжина проміння. Ці спейс-кілери у нас знаходяться по всій піраміді, тому що піраміда саме якраз побудована під саме розстановку цих спейс-кілерів. Вони, ксенонові прожектори, знаходяться на кількості біля 50 штук. Це надзвичайно безпрецедентна історія. Тобто, зазвичай, ми працюємо так само з Донбас-ареною. Наприклад, на відкритті Донбас-арени ми там на замовлення пропонували, там максимально вони нас брали до 12 цих спейс-кілерів. У нас зараз працювати буде їх біля півсотні. Далі в нас для того, щоб знову ж таки вже всі деталі заліза закриті, в нас використовується спеціальна новаторська, така розроблена спільно з компанією Zintec, у нас проєктна лінія називається LED Strip, це такі продовгуваті, цікаві, ви побачите, сьогодні мене дуже кидаються в очі. Світлові прибори, вони мають форму продовгувату, вони якраз дають можливість ними закривати залізні фрагменти сцени. І особливо вони підкреслюють динаміку і дають важливість те, що в нас сцена пофрагментарно може оживати і працювати спільно в унісоні з музикою. Тобто це, воно рідкісно звучить, але коли ви побачите і згадаєте мої слова, вам стане легше. Тобто ви вже на місці розумієте, про що йдеться. Ну, звичайно, що не може бути це все не обрамлено лазерами, тому що лазерів не зазвичай дають надзвичайно потужні, цікаві такі незвичайні ефекти, такі містичні. А лазері ми не просто там банально їх використали, як зазвичай це використовується, вони в нас мають поліфункціональне значення. У нас є дві форми використання лазерів. У нас є лазерна анімація і є просто художня лазерна графіка. Лазерна анімація, ви побачите, під час шоу у нас мобільно з'являється на передній частині зеркала сцени, виїжджає спеціальний невидимий екран, який буде в двох моментах шоу з'являтися, і на ньому проєктується
лазерна анімація, вона пов'язана з брендом МТС, ви побачите, ви зрозумієте. І друга частина лазерної графіки – це безпосередньо художня графіка, це працюють потужні лазери, які дають розподіл взагалі простору на декілька фрагментів і так далі. Тобто це дає можливість такої надзвичайної ефекту присутності під час шоу. Особливо ви будете сидіти від трибуні, там для вас всі умови будуть, щоб максимально поринути в цю містику. І ідея з, звичайно, що яке свято без піротехніки, ніхто не визнає взагалі легітимним свято, якщо там не побухкало і не повибухало гарно все. В нас з піротехнікою так само є свої родзинки, оскільки ми тверезо підходили до того, що не дуже радісно підуть на зустріч нам в містах-мільйонниках з важкою піротехнікою, а піротехніка ділиться на дві частини. Є така піротехніка, до якої ви звикли, це спеціальна така соплово-ядерна піротехніка, яка ставиться і вибухає на, там, на висоті 50-60 метрів, і є холодна піротехніка. Так от наша компанія Digital Effect, наш супідрядник, який з нами працює, спеціально під це шоу розробив для нас спеціальну лінію холодної піротехніки, яка дає за рахунок своєї ексклюзивності такий ж самий ефект, як ядерна оця висока піротехніка. Але ми її маємо можливість за рахунок того, що вона не така важка і така громоздка, внедрити так само в тіло нашої сцени. Піротехніки за сценою немає, вся піротехніка інтегрована в тіло цього нашого залізного монстрика, який буде так само під музику вибухати і там розквітати і так далі. Який мінімальний негатив – це те, що піротехніка все ж таки холодна, вона не дає такого розкриття колосального, як дає ядерна піротехніка, але за рахунок того, що це інтегровано в сцену, воно взаємокомпенсується і дає можливість вам, ну, ви побачите, що це новий в гармонії з сценою, світлом, лазером, тобто це дає новий ефект, нове враження. Ну і щоб вже заспокоїтися і замовкнути трохи, я на фінал хотів би сказати, що, по-перше, я хотів подякувати нашому стратегічному партнеру і компанії МТС-партнера по Донбасу Дмитрію Дурньову і МК «Донбас», які реально долучились достатньо серйозно, щоб це шоу відбулося у вас. І ми вже разом з ним трошечки постраждали від нашого космосу, як то кажеться. Нас це ніде, ми з таким ще не зустрічалися. Нас наздогнала ця інформація і на Донбасі. Я думаю, що почне розповідати цю історію Дмитро, а я продовжу, як ми догралися в нашому.